понеділок, 10 жовтня. Ви дивитесь, де не випустили з іних новин Миколаївщини. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Доброго дня. Третю добу шукають миколаївського фотокореспондента Юрія Першина, який впав у річку у суботу. Трагедія сталася під час вітрильної регати. До пошуку долучилися рятувальники, правоохоронці, рідні та друзі фотографа. За інформацією свідків події, Юрій Першин перебував на яхті «Адмірал», з якої проводив фотозйомку. У якийсь момент через сильне хитання вітер він не втримався і впав у річку. Намагаючись врятувати дорогі фотоапарати, підняв їх на витягнутих руках вгору, над водою. Природньо, що в такому положенні миттєво пішов донизу. Сегодня около 11 часов дня поступил сигнал о том, что во время проведения регаты один человек выпал за борт. И ему как бы не удалось спастись. Прибывши на место, спустили лодку на воду. Также прибыла еще одна наша лодка, с помощью которых мы проводили поисковые работы, то есть проверяли дно речки. Люди на яхті намагалися врятувати потопаючого фотографа, кинувши йому рятувальний круг. Однак Юрій Першин не встиг за нього вчепитися. За словами ДСНСівців, на місці, де сталася трагедія, проходить фарватер. Глибина сягає 8 метрів. До того ж, сильна течія. Роботи, звісно, ускладнені погодними умовами, в зв'язку з тим, що дуже сильне течення. Как видим, дождь идет, и также очень сильный ветер, поднимается сильно большая волна. Как показывает практика, в таких ситуациях шансы минимальные. Юрію Першину було 48 років. Він відомий не тільки в Миколаєві, але й за його межами. Він був членом Народного фотоклубу «Корабель» імені Панова, кандидатом у члени Національної спілки фотохудожників України. Фотографією займався зі шкільної лави. Зараз пошуково-рятувальні роботи тривають. Нині на річці працюють вже водолази. І будуть вони це робити до пізньої ночі. Наталя Приходько, Юрій Руденко. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І до інших тем. Завершився пленарний тиждень у Верховній Раді України. Про його підсумки в інтерв'ю з головою парламенту Андрієм Парубієм. Одним з головних стало питання про продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель, який діє в Україні до 2017 року. Яка головна передумова була цього рішення? Головна була передумова полягала в тому, що на сьогодні ще не є сформоване необхідне законодавство по формуванню і обігу земель сільськогосподарського призначення. І, власне, відсутність, а якщо сказати правильніше, недостатнє опрацювання цього законодавства, воно нас змусило піти на цей крок і перенести на рік мораторій на землю. І в тому ж рішенні, яке прийняла Верховна Рада України, було зазначено, що в піврічний термін відповідні комітети і Верховна Рада мають напрацювати необхідні законопроекти, щоб ми через рік змогли підійти до цієї проблеми вже законодавчо підготовленими. Прокоментував голова Верховної Ради і переслідування українців в Російській Федерації. Російська Федерація переходить будь-які межі. Якщо раніше вони викрадали і журналістів, і громадян України з території нашої держави, тепер вони починають брати в заручники не просто громадян України, а журналістів, закордонних журналістів. І це треба розглядати як факт взяття в заручники. І я думаю, що прокуратурі слід розглянути можливість провадження по кримінальному кодексу, по статті взяття в заручники, і щоб ми змогли виявити, хто саме був ініціатором і хто був виконавцем цієї дії, і щоб вони несли відповідну відповідальність перед правосуддям України. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Купівля, продаж, оренда, обмін. Миколаївські ріелтори започаткували нову традицію святкування свого професійного свята. Представники миколаївських агентств нерухомості пройшли центральну вулицю Миколаєва до пам'ятника Миколаю Чудотворцю. Для чого, знають наші кореспонденти. Відносно нове свято для українського ринку нерухомості, а саме людей, які в ньому працюють, відмічають 9 жовтня. Попри складне економічне становище в Україні, громадяни хоч і не так жваво, як раніше, але все ж таки проводять різноманітні операції з нерухомим майном. Посередником та гарантом між продавцем та покупцем і виступають ріелтори та агентства нерухомості, в яких вони працюють. Ми, як спеціалісти в работе с недвижимостью, как профессиональные риэлторы, решили этот праздник отметить открыто, чтобы общественность знала, что такая профессия в Украине есть,
что мы горды тем, что мы занимаемся недвижимостью, готовы оказывать честные, квалифицированные услуги жителям Николаева. Зазвичай продаж та купівля майна супроводжується операціями з чималими коштами, купою документів, про існування яких пересічні громадяни і не здогадуються, та низкою законів, про які не здогадуються навіть деякі юристи. Тому в разі необхідності до підбору агентства нерухомості треба підходити пильно. У нас люди удивительно не думають об этом і дзвонять по телефонам просто так і попадають на тих людей, які, к сожалению, сьогодні не спеціалісти, а просто вирішили підзаробити в этом бізнесі. Поэтому надо внимательно смотреть, хто входить в общественные организации, которые уже существуют не один год. Вот Союз риэлторских компаний, тоже объединение, такой профессиональный клуб. Вот ассоциация там специалистов недвижимости Украины, областная ассоциация специалистов. То есть их много, и они все работают прозоро и помогут профессионально. Між собою агенти нерухомості подейкують. Не вагони розвантажувати, але вільного часу майже не залишається. То за що ж можна любити свою справу? За общение с людьми, за умение найти тот вариант, который устроит нашего клиента, за то, что мы делаем лучшую жизнь наших клиентов, за то, что мы умеем общаться, за то, что мы умеем находить то, что нужно. Тож працівники сфери нерухомого майна сподіваються. Поэтому, может быть, будет символично, каждый год попробуем памятно и торжественно отмечать эту дату именно у памятника покровителя нашего города. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 65-ту річницю з моменту створення відзначила студентська профспілкова організація Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. З нагоди свята у навчальному закладі відбулись урочисті збори діючих членів профспілки і святкова посвята нових. Профспілка студентів Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського входить до найбільшої в Україні профспілкової організації працівників освіти і науки. Вона налічує майже 2 мільйони членів. Всі вони мають змогу брати участь в житті студентства, навчаються самостійно приймати важливі рішення. Вирішують питання і навчального процесу, вирішення стипендії, яке сьогодні стоїть дуже гостро, питання і побуту, оздоровлення, художньої самодіяльності, спорту. Тобто дії профспілкової організації не обмежені. Все, що необхідно сьогодні для нашої молоді, все закладено в нашому статуті. Профспілка захищає права і інтереси студентів. Одна з головних умов участі в житті профспілкової організації – вступають у неї лише за бажанням. Це обов'язкова умова. Ми примусово, обов'язково нікого до профспілки не залучаємо, не включаємо. Тільки на підставі особистої заяви студента ми включаємо до членів профспілки. Вони сплачують нам членські внески, таким чином користуються пільгами, перевагами, тими, що не можуть користуватися студенти, які не стали членами профспілки на першому курсі. Серед переваг, які мають члени профспілки, преміювання студентів за значні досягнення у науці і спорті, за участь в житті культурних або громадських організацій. Серед іншого, для студентів влаштовують поїздки-екскурсії як містами України, так і закордонні подорожі. А ще профспілка організовує масові заходи, багато з яких стали традиційними. Це і осінній бал, і студент року. Це і конкурс гуртожитків ми проводимо, обираємо кращий гуртожиток, кращі блоки, кімнати. Все це відбувається якраз за цей фонд, що ми заощаджуємо на членських внесках наших студентів. Якщо профспілка відзначає тільки 65-ту річницю, то нашому університету 1 липня виповнилося вже 103 роки. Ми трошки старші. Але обличчя нашого університету – це студенти, це члени профспілки, це ті, які піклуються про імідж нашого університету. Після урочистої посвяти нові члени профспілки зібрались на перше засідання обласного профспілкового круглого столу. На нього запросили представників ще двох національних вишів Миколаївщини – аграрного та чорноморського імені Петра Могили, а також представників влади, які опікуються проблемами молоді і студентства. Діяльність профсоюзних організацій, органів студентського самоуправління – це важливі консолідуючі організації в їх діяльності. І коли виникають питання, як, наприклад, зараз у
отмене стипендий, пересмотра системы выплат стипендий, безусловно, мнение таких органов является важным. Не только мнение органов города Николаева, да, ну и вообще в целом, если по стране, для того, чтобы и органы исполнительной власти понимали, какой настрой среди людей, какое восприятие ситуации. Ми очікуємо від цього круглого столу дуже плідні напрацювання, результати, можливо, якісь звернення ми зможемо направити до вищих органів влади. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у міському палаці творчості учнів відбувся дитячий всеукраїнський конкурс «Зорепад». В вокально-хореографічному заході брали участь юні таланти віком від 5 до 25 років. Вже четвертий рік поспіль конкурс «Зорепад» збирає дітей та юнаків з усіх регіонів України. Для талановитої молоді це чудова нагода показати свої хореографічні або вокальні здібності перед компетентним журі. Сьогодні у нас це Первомайськ, Херсон, Одеса, Київ і інші міста. Тобто дітки талантливі, з малозабезпечених теж сімей, воїнів АТО. Демонструють хореографію. У нас і класичний танець, і спортивний танець, і сучасний, і естрадний, а також вокалісти різних жанрів, різних направлень. На цьогорічному «Зорепаді» зареєструвалося майже 350 учасників. Є різні номінації, наприклад, хореографія, і також ті, хто от, сольне пєння, да, і також є оригінальний жанр. Спочатку всі виступають, журі виставляють оцінки, потім йдуть совіщання, потім йдуть награждення, ну, іменно тих, хто побідів. Кожен учасник або художній колектив підготував свій унікальний номер. Спектр представлених хореографічних номерів охопив і румбу. Готовились довго, около года. Тяжелый, ну, довольно тяжелый. Это латиноамериканский такой танец больше. Також не забули про самбу. Це номер, в якому буде розказуватися, танцювати будемо ми про конфетки. Ну і куди ж без запального рок-н-ролу? Організатори розробили стільки різноманітних заохочень, що без нагороди не залишився жоден учасник талант-конкурсу. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цей час це поки що вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більше інформації дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Тоді і побачимось.